У кожного своя доля і свій шлях широкий. Той руйнує, той мурує. Той неситим оком за край світа заглядає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. А той тихий да тверезий, богобоязливий, якішечка підкрадеться, виждений щасливий, та й запустить пазири в печінку. І не благає, не вимовлять ні діти, ні жінка. Той тузами оббирає свата в його ж хаті, а той нишком у куточку точить ніж на брата. А той щедрий та розкішний, богобоязливий, де отечество так любить, так за ним бідкує, так із нього сердешного кров як воду точить. А братя сидить собі, витрішивши очі, як ягнята, нехай, каже, може так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та ще якогось раю на тім світі благаєте. Немає раю, схаменіться! Усі на цім світі, і царчата, і старчата, Адамові діти, і той, і той, і той. Що ж це я? От що, добрі люди, я гуляю, бенкетую, і вдень і буден. А вам нудно? Жалкуєте? Їй Богу не чую. І не кричіть. Бо я свою п'ю, а не кров людською.